Вікторія Анастасія Петрик на сцені шоу «Україна має талант». Ну, ви запалили, дівчата. Сподобалось виступати на нашій сцені, Настя? Да. Точно? Ну, я побачила, що тобі сподобалось. Всім сподобалось? Скажи, Вікуля, ти не шкодуєш, що тобі довелося виступати з сестрою? Не було такого відчуття, що ай, хотілося б самій? Було, але зараз вже ні. Прекрасно. Хочеться. Сподіваюся, що судді і їх оцінки, їх думка вам теж сподобаються. Ігорю. Дівчата, чесно кажучи, я дуже за вас переживав. Я навіть відчував відповідальність за те, що я ляпнув, давайте, щоб ви співали разом. Я хвилювався так, якби я хвилювався за своїх дітей. І особливо я боявся за Настю. Настя, ти все зробила правильно, ти молодець. Я радий за вас. Прекрасний виступ. Температура, на мій погляд, підвищується в нашому півфіналі. Не знаю, що будуть робити глядачі в кінці, коли будуть голосувати. Але ваш виступ супер. Спасибо. Дякую, Слава. Девчонки, вы удивительно обаятельное и симпатичное семейство. Я уверена, что все зрители вас влюбились. Но должна отметить, что вам досталась очень сложная песня, и вам нелегко было с ней справиться. Но если зритель сегодня проголосует, а я вам этого желаю, то в следующий раз вы покажете высший класс. Я вас верю. Спасибо. Дякую, Слава. Влада, вони сьогодні не лише співали, але й танцювали. Як тобі рок-н-рол? Очень хорошо. Очень. Вика, я бы на твоем месте задумался, потому что сестренка-то тебя подпирает уже. Я не знаю, как зрители, я смотрел только на нее. Не смог оторвать глаз. Слушать приятно вас обеих, конечно. Звучите прекрасно, нет вопросов. Но поведение на сцене, мне кажется, Настя выглядела более свободно, раскованно, легко. Артистка. Дякую. Спасибо.